Слава Богу! Бог дивиться не так, як дивиться людина. Не судить він за поглядом очей. Для нього зовнішнє усе безцінне. Не має значення, для нього все земне. Йому важливо, що в твоєму серці. Які бажання і прагнення твої. Чи трепетно і смиренно воно б'ється перед Творцем і Господом своїм. Господь зупинить погляд свій на тому, хто прихиляє слух до його слів і повсякчас черпає силу з нього, втамовлює душевну спрагу ним. В смиренні серці і любов, і віра, і благодаті ріки розлились, немовби корабель, розправивши вітрила, по хвилях марноти пливе душа увись. Смирений дух – це та приємна жертва, яку ми можемо Богу принести. Поглянь у серце і скажи відверто, чи перед Господом благоговієш ти, чи перед ним схиляєшся в покорі, чи лине слава щирість твоїх вуст. Ти від людей сховати можеш гіркий корінь, та бачить серце глибини Ісус. Він знає наміри, думки, переживання – він бачить гріх, що каменем лежить, він ще чекає серце покаяння, хай дорогою буде кожна мить. Виходять серця всі життя джерела, тому його найбільше бережи, хай буде в ньому Господа оселя, Божі слова на серце нав'яжи. Тоді ніколи не спіткнешся на дорозі, не захитаєшся від зустрічних доріг, бо твоя сила – міць захована у Бозі, і ні страшна, ні буря, ані грім. Когось судити ти не маєш права, один є справедливий Бог суддя. Він випробовує серця і зважує всі справи, і нагорода буде кожному своя. Тож Дух Святий хай нам серця освітить, бо тільки так побачимо, що в них, що ми могли для світу бути світлом, найкращу жертву Богу принести. Амінь.